papir. Veš marka i uspud plan, Hanna fucking dollar bill. Ona hoće čučuć, no ja ne trudu dić. Ja bi dnja vsa Ukrajina može dihati svižim povitrem. Flame, Odin, zvinok, zabiraju guap. Prokat, mašin, tačka, wow. Soska, sasna, figura, pin up. Hotel, check in, čas dva, check out. Ti vže znaš what I'm about. Я це все не планував. Я просто вже це все знав. В мене більше motherfucking guala, чим стільки видно. Є, я motherfucking hustler, це настільки видно. І я не трачу fucking час, бо мені воно не вийде. Почав давати тік на газ, як тільки-тільки вийде. А в мене забитий ніс, ночу папір. Веш марка і спорт план, Hanna fucking dollar bill. Вона хоче чуть-чуть. Піднявся Україна, може дихати свіжим повітрям. Флейм, один дзвінок, забираю гуап. Прокат, машин, тачка, вау. Соска, сосна, фігура, пінап. Готель, чекін, час два, чекап. Чекай, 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 чекай. Я, як обуй, не подумав два рази. Курю ракети, як НАЗА. Ношу пакети від дочі кабана. Щорі пакет від Прада. Раніше не мав нада. Зараз має бо нада. Тихіше. Ok, molto bene. Allora, che cosa facciamo? È una grande opportunità. Io direi di iniziare almeno con 50.000. Sì, capisco, la sua moglie, sì, anche per quello. Sì, anche per... Sì, ma anche... No. A few minutes later... На вулиці зимно, но всередині зимніше. Потратив 20 чимось тисяч на крутку дисквер. Кіше всередині мені стало якось. Я в мене забитий ніс, ночу папір. Веш марка і спорт план, Hanna fucking dollar bill. Вона хоче чуть-чуть, но я не тройду діч. Я піднявся Україна, може дихати свіжим повітрям. Флейм, один дзвінок, забираю гуап. Прокат, машин, тачка, вау. Соска, сосна, фігура, пінап. Готель, чекін, час два, чекаут. Мене забитий ніс, ночі папір. Веш марка і спорт план, Hanna fucking dollar bill. Вона хоче чуть-чуть, но я не тройду діч. Я піднявся Україна.